Про те, що земельна ділянка, де колись знаходився міський амфітеатр, наразі у власності родини Мукачівського міського голови, підтвердила й відповідь на запит, яку щойно отримали з міської ради. Нагадаємо, запит до Мукачівського міського голови надсилав голова Мукачівської міської організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка Володимир Шубець. У ній вимагали надати відповідь, у чиїй власності наразі знаходиться земельна ділянка по вулиці Садовій, поблизу біля парку «Перемога», на місці колишнього міського амфітеатру, надати належним чином завірені копії усіх відповідних рішень Мукачівської міської ради про передачу ділянки у приватну власність. Міська організація Радикальної партії звернулася з запитом до міського голови щодо роз'яснення, в якому стані знаходиться будівництво міського амфітеатра. Адже головною умовою придбання цього об'єкта або відчуження було збереження цільового призначення. Сподіваємось, що міський голова, поважаючи громаду міста, який був обраний громадою міста, втрутиться в ситуацію з міським амфітеатром, який безперечно потрібен для громадян. Нагадаємо, майновий комплекс амфітеатру був проданий 7 лютого 2005 року. Земельна ділянка площею 6117 квадратних метрів із цільовим призначенням для будівництва та обслуговування майнового комплексу амфітеатру продана 24 квітня 2008 року рішенням сесії. Вартість становила 502 тисячі гривень. Всього-навсього 82 гривні 6 копійок за квадратний метр. 30 серпня 2011 року виконком погодив подання умов для будівництва торгувально-розважального комплексу з офісними приміщеннями на об'єднаних власних земельних ділянках по вулиці Садова 30, Садова 28, 26Б, 26Б-23 із присвоєнням поштової адреси Садова 30. Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування майнового комплексу амфітеатру, будівництва та обслуговування житлових будинків та торгового закладу. Власник – товариство «Мукачівський інститут меблів». У свою чергу, власники «Мукачівського інституту меблів» – рідний брат та дружина Мукачівського міського голови Андрія Балоги.